Ми вже втратили все, що могли. Що ще втрачати? Це, власне, історія про всіх. Основна ідея не висіти на шиї у держави, робити те, що ми можемо. Привіт, я Сергій. Я був змушений приїхати з Ірпеня у Львів через війну. Але тут ми з моїм другом продовжуємо жити, готувати пироги, варити каву, працювати, робити все, що можливо, щоб підтримувати себе та країну. До початку війни я був блогером, також вчителем математики 50/50. Наразі я можу сказати, що все було прекрасно. Рівно за тиждень до початку війни я почав займатися тим, що пік пироги для кав'ярні. Мене туди запросив Іван, це мій друг, з яким ми наразі тут у Львові. Він працював там баристою. Це була маленька затишна кав'ярня у Бучі, в самому центрі. Вона називалася «Пташка». Я просто побував там у нього в гостях на каві, познайомився з власницею закладу і, слово за слово, вона запропонувала мені зробити їжу для цього закладу. Я спробував зробити декілька пирогів, все дуже класно пішло, людям подобалося. А 24-го так сталося, що ми з Іваном якраз були разом, ми ночували у мене вдома, бо пекли пироги. Він допомагав мені, бо ми мали ще 24-го працювати. О 5 годині ранку нас розбудив дзвінок. Сказали всього 3 слова. «Сергію, нас бомблять». Якщо чесно, нам просто реально дуже пощастило. Ми тільки потім розуміли, наскільки нам пощастило, що ми виїхали одразу. Бо буквально один день і все. Ми б вже не виїхали, тим паче мій будинок на той момент знаходився в самому, не те що епіцентрі, на межі окупації і було б нереально. Ми просто б там залишилися б назавжди, я думаю, як багато хто з наших знайомих. Ми поїхали до Львова. Too many days in the darkness without a glimpse of the light. Ми просто ходили тут, на цій вулиці, побачили віконце, яке було зачинено, але там була написана оренда. Ми пробили його дуже швидко на OLX, зв'язалися з власниками, побачили, що на Google-картах, що там були до нас млинці, які потім, як з'ясувалося, за день до війни виїхали у Польщу. Я одразу вирішив, що треба брати. Грошей не було сплатити за весь період, але ми домовилися, що ми сплатимо трошки згодом. І взагалі у Львові чудові люди. Нам з усім допомагали. Нам приносили мікрохвильовку, виделки, ножі, стаканчики. Перші дні ми взагалі стаканчики для кави ми брали по сусіднім кав'ярням. Ті, що без лого. Нам давали без проблем. І якось почали вже все робити. Ідея була проста, що ми вже втратили все, що могли. Що ще втрачати? Не вийде, так не вийде. Итак, рум-тур. Сережа. Название заведения еще не точно, но в принципе может быть. Кофемашина. У нас вот такая вот люстра. Бойлер установилась сегодня, будет протеплая вода. Холодильник. Старый, правда, ничего. Печка. Все у нас тут классно. Надо только открыться. Да? Все будет круто. Перший день у нас було 2 людини. На другий день у нас було 3 людини. Я ще пам'ятаю, що виторг був щось там 100 з чимось гривень за перший день і там до 200 гривень за другий. І ми хотіли закриватися. Мені було абсолютно незрозуміло, чому ніхто не приходить, бо вулиця, в принципі, прохідна, тут іде повз дуже багато людей. І було трошки образливо, бо я просто знаю якість цієї їжі, я її готував за ніч до цього. А потім на 3-й день я стер частину меню, у нас там ще були декілька позицій там внизу. Я вирішив, що ми з ними не справимося, і яка різниця, все одно ніхто нічого не купує. Я просто написав нашу історію, що ми, Сергій та Іван з Ірпеня та Бородянки, приїхали сюди, орендували це віконце на 2 місяці. І хтось запостив фото з цим написом. На 3-й, 4-й, я вже точно не пам'ятаю, просто повалили люди. Всі хотіли нас підтримати, бо, в принципі, історія зрозуміла всім. Це, власне, історія про всіх, так? Ми зробили, по суті, буквально за тиждень те, що я не наважувався зробити протягом 7 років, живучи в Ірпені, в Києві. І я думаю, що ще 7 років я б це не зробив би.
that's given to us all. Кава та їжа – це такий слоган, який був написаний у кав'ярні у Бучі, кав'ярні під назвою «Пташка», у якій Ваня працював місяць, я тиждень. І ми вирішили таким чином просто як продовжити традицію. От там ми починали, тут продовжили. Ну а назва «Кіт» кіт, бачите, через дві «і». Власне, мого кота звати Кіт. Зараз буду плакати. Коли його взяв 8 років тому, я ще не... Сорі. Коли його тільки взяв, я ще не... був маленький, я думав, як його назвати. І я десь місяць думав, і щоб якось його гукати, я просто кликав його Кіт. Ну, на той момент кот, але він двомовний, він розуміє все. І він почав відгукуватися. Я думаю, нащо змінювати ім'я? І, звісно, коли я його кличу, це вже як подовжене. Кіт сюди. Тому це місце взагалі... Сорі. Ну, це місце взагалі на його честь назване, бо наразі він пропав. Він на той момент, коли все почалося, він був у Ворзелі. У сусідній будинок влучила ракета, вибило вікна і він втік. Наразі я кожні 2-3 дні їжджу назад, шукаю його. Я беру 2 сумки, да? В одній 5 кіло корму, в іншій 5 кіло корму. Я просто ходжу по Ворзелю, розсипаю його біля кожного будинку, спілкуюся з людьми, клею оголошення. Ось такі. Шукаю. Декілька людей сказали, що бачили такого, але ж коти вони всі схожі один на одного. Я сказав, що він великий і найкращий, бо це містер Кіт. Шукатиму, доки не знайду. Ось тому там стоїть така коробка, де написано, що ви можете там кинути якісь гроші, знаєте, типу як скарбничка на житло, на наше житло і на пошук, порятунок містера Кота. Бо всі, власне, гроші, які ми зараз заробляємо, йдуть на кав'ярню, на наше житло і на пошуки. Поки ми тут, робимо, що можемо, підтримуємо ЗСУ, підтримуємо самих себе. Бо основна ідея цього закладу була в тому, щоб не висіти на шиї у держави, щоб робити те, що ми можемо. У нас одразу була позиція, що є якась собівартість, в яку ми закладаємо, звісно, оренду, комунальні платежі, а прибуток він іде 50 на 50. 50% нам, 50% на ЗСУ. У нас ніде не написано, що ми годуємо чи пригощаємо ЗСУ безкоштовно, але ми це робимо. Ми просто це не анонсуємо. Це все дуже просто. Тому коли до нас підходять, це без питань взагалі. Нам було б класно мати можливість пекти більше, да? Але для цього потрібні руки і потрібне обладнання. І я вже розумію, що нам потрібно якесь окреме приміщення, якась невеличка лінія, хоча б лінія виробництва. В моїй голові вже є, як її зробити. Да? Нам це дуже просто, але це все гроші. Це все кошти, орендувати щось, оформити, придбати обладнання, там, починаючи від столів для приготування до холодильника. Пічка велика нам потрібна, ми збираємо зараз на неї гроші, щоб одразу випікати багато пирогів. Але поки це неможливо. Моя порада людям, які хочуть щось зробити, просто брати і робити. От зараз. Реально, чекати вже нема коли. Якщо у вас не вийде, ви нічого не втратите. От ми, наприклад, ми всі молоді. Чому ні? Якби не вийшло, відпрацювали б. І якщо ви хочете допомогти нам, допомогти взагалі українському бізнесу, заходьте на сайт Keep Going. Це дуже класна ініціатива. Донатьте, допомагайте. Просто ви будете бачити, як ми розвиваємося, як ми допомагаємо, сплачуючи податки, наймаючи людей, розвиваючи взагалі. Мені здається, що це дуже класна ініціатива.